Ми сьогодні зібрались проговорити про прекрасні ілюстровані книжки на зимову тематику. Зараз же наступає грудень, свята, свічки, гірлянди, ялинки, прикраси, смаколики. І, звичайно, я думаю, що подібне святкування не може обійтися без подібних неймовірних книжок. Тому сьогодні про все це будемо детальніше говорити. І ще новина, крім мене, також добірку приготувала Марі з каналу Марі Букшелф. І ви зможете подивитися, які ілюстровані зимові історії є у неї на полицях. Тому дуже раджу переходити після відео і зробити цей огляд більш повним. А ми вирушаємо у зимову подорож. І почнемо з цієї книжки, яку я придбала буквально вчора. Я зайшла до книгарні «Моя книжкова полиця» і просто не могла вийти з неї без цієї книжки. І це «Велика холоднеча», яку намалювала і написала Піпа Курнік. Це неймовірно красива книжка. Я настільки була захоплена ілюстраціями, що розуміла, що я просто не можу лишити її у крамниці. Я вже сьогодні її прочитала, скажу, що і сама історія весела, пригодницька, дуже коротенька, але, звичайно, найбільша цінність – це ілюстрації. Розповідає вона про пригоду двох лам, подружок або сестер, а також кількох різних звірів, які відчувають шалену спеку і мріють про різдвяну вечірку. І ось коли кажуть, що ось холод насувається, вони починають шукати свої улюблені светрики, щоб піти на святкування, але светрики з'їла міль. Тож вони мають вирушити до спеціальної крамнички, де ці светрики знайдуться, і в дорозі їх зустрічають певні небезпеки. Історія дуже мила, дуже красива, тому якщо ви любите подібні історії або шукаєте щось на подарунок, то дуже раджу цю книжку від видавництва «Каламар». Наступна книжка – це вже моя знахідка минулого року. Я досить випадково її придбала і не очікувала, що вона буде всередині аж настільки прекрасною. І це різдвяна зіронька Лаури Клауса Баумгарта. Ця книжка підкорила мене і своєю оповідкою, і, власне, ілюстраціями. Розповідає вона про брата і сестру, які мають вирушити в подорож на Різдво, але в якийсь момент їх транспорт ламається, і вони змушені повернутися додому. Але вдома ніхто не готувався до свят, немає ялинки, немає подарунків і прикрас, але дива трапляються, і, звичайно, що в них буде своє чарівне Різдво. Я думаю, що більшість з нас любить казку Гофмана «Лоскунчик», і, звичайно, я дуже хотіла мати її у своїй колекції. Тому, коли декілька років тому побачила ось таке видання з ілюстраціями Енн Лейсен, я купила його собі. Яке ж було моє здивування, коли виявилося, що це скорочена історія. Ілюстрації мені сподобались, я отримала насолоду від читання, але, звичайно, хотіла книжку більшого формату, більш повну історію «Лоскунчика». І, зрештою, я собі її купила. Але така сама є у Марі, тож ви зможете побачити, яка книжка ще є у моїй бібліотеці, переглянувши наступне відео. А ця книжка досить мила. Сьогодні мені ці ілюстрації подобаються вже дещо менше, ніж тоді, коли я книжку купувала. Але все одно в ній є свій шарм. І я сподіваюся, що колекція лоскунчиків в мене буде тільки наповнюватись. Багато хто знає цю дуже відому притчеву історію від О. Генрі «Дари волхвів» про те, як молода пара хоче порадувати одне одного на Різдво, але в них немає до цього грошей і взагалі-то можливостей жодних. І що вони зроблять заради коханої людини? Можна дізнатися у цій книжці. Ілюстрації виконала Соня Дановська, і вони дуже і дуже прекрасні. А ось ця книжка стала в мене, напевно, однією з перших взагалі в такій зимовій колекції. Вона видана ще у 2016 році в ВСЛ і називається «Крамничка тітоньки Мальви Сашка Дерманського». Я знаю, що цю книжку вже перевикупила баба Галамага і видають її у збільшеному форматі. Вона також прекрасна, по суті, внутрішні ілюстрації ті ж самі, лише зовнішнє оформлення дещо відрізняється, ну і формат збільшений. Мені ця книжка дуже сподобалась, вона розповідає про таке містечко, де є ось тітонька Мальва з цукровою крамницею, про дідуся і онука, про те, як вони живуть в цьому місті, не будучи заможними, і про такого містера Крука, який, звичайно, навіює чимось такий сум, темряву, і, відповідно, у що це вилиться. Дуже рекомендую почитати, подивитися, бо ілюстрації просто прекрасні. І самі ілюстрації в нас виконував Ростислав Попський, який намалював дуже і дуже багато прекрасних книжок. Ці дві книжечки мені колись подарував один хороший друг, і вони розповідають про їжачків. Я не знаю, чи можна дістати саме ці примірники, але бачила дуже схожі. Можна буде перевірити, чи це ті самі ілюстратори, чи інакші, але я думаю, що історії про їжачків, вони не можуть бути якимись нецікавими чи некрасивими. Авторкою є Крістіна Батлер, а ілюстрації Тіни Макнаутон.
Дуже рекомендую, якщо вийде знайти, погортати ці прекрасні історії. Наступна книжка – це «Різдво у Пецну». Я дуже її люблю, і вона розповідає про такого крихтливого чоловіка, ну, можна сказати, старигана, хоча, як на мене, він ще досить молодий, Пецуна, який має приятеля Фіндуса, він на кшталт котика, і ось вони якось живуть собі в селищі, готуються до святкування Різдва, але у Пецуна не все добре, і Фіндус має налагодити їхні справи. У мене є ще одна книжка про Пецуна і Фіндуса, але, напевно, вона лежить десь трошки подалі. Мені більше подобається ось такі варіанти, коли одна історія в одній книжці, вона дещо збільшеного формату, кредований папір, дуже яскраві ілюстрації теж збільшені. І тому ця книжка в мене одна з улюблених. І я думаю, що цього року я обов'язково її перечитаю. Бо часу на це треба небагато, а задоволення просто море. Таємницю різдвяного подарунку я придбала десь 2 роки тому і, власне, сподівалася, що за можливості пройду її у якості адвента. Бо тут є історія на кожен день, десь з 1 по 24 грудня. Але тоді книжка мені приїхала аж у січні, тож пройти адвент не вийшло. Проте, я думаю, що, можливо, цього року все ж таки це зроблю. Тут коротенькі історії про Соню і про те, як вона має доставити подарунок. Бо, здається, вона знайшла подарунок, але він не їй адресований, і вона шукає, власне, хто має його отримати. Дуже благородна дія. І, звичайно, паралельно знайомиться з багатьма-багатьма різними звірятками. Толкін та листи різдвяного діда. Це добірка історій, листів, які автор Володаря Персня писав своїм дітям на Різдво, на Новий рік. І ось кожного разу ця історія ставала більшою. Він сам же створював ілюстрації до цих книжок. І тут у книжці можна побачити як оригінальний лист із текстом, рукописом та ілюстрацією, так і його переклад. І листи розташовані по рокам. Я цю книжку в минулому році отримала в подарунок, почала читати, але зупинилась на 28-му році. Тож в цьому році я продовжу знайомство із цією прекрасною і милою історією. Серія «Ожиновий живопліт» від Джил Баркле має досить багато книжок. У мене є поки 2. Це «Осіння історія» та «Зимова історія». Осінню вже прочитала відповідно восени, а зимову ось планую читати у грудні або у січні. Тут дуже милі історії про мишеняток, про їх родину, про їх пригоди. Нічого надзвичайного, але зображення просто чудові. Якщо вам подобається така мальовка, то раджу спробувати. Наступну книжку я щиро люблю і навіть вже декілька разів дарувала. Це маленька книжка про любов Ульфа Старка. Я вже не раз казала, що дуже люблю його історії, тому, звичайно, така щемка різдвяна оповідка мене зворушила у свій час. І крім того, тут дуже милі настроєві ілюстрації Марії Фої. Власне, розповідає вона про те, як живе мама і син, батько їх ще не повернувся з війни, і ось вони в передчуття його повернення, в передчутті свята, але не все так складається райдужно, бо в них недостатньо грошей, хлопчик має підробляти, завжди, певно, є смуток в оселі, але, тим не менш, оце відчуття того, що щось має бути хороше, музика, яка грає на сторінках цієї книги, і яку ви можете також послухати або згадати, якщо ви чули ці пісні раніше, а це прекрасний старий джаз. Вони занурюють таку особливу щемку, але дуже теплу атмосферу. Ну і, звичайно, закінчення буде добре, тому не переживайте, це чудова різдвяна історія. «Ведмандрівка» Кястуса Каспаравічуса – це литовський письменник та ілюстратор, який розповідає у своїй книжці про подорож родини ведмедів на Північний полюс, щоб провідати своїх рідних білих ведмедів. Це така дуже мила книжка, неймовірно коротка, тут сторінок, мені здається, до 20, але коли я побачила її минулого року в книгарні є, то чомусь не змогла встояти, вона такого чудового квадратного формату, то я її забрала до себе. Ну і ще одна казкова історія, яку, мені здається, абсолютно більшість знає, це «Мері Поппінс». І скажете мені зараз, що це дуже літня історія, і я дійсно з вами погоджусь, адже Мері стає няною дітей, вона їх розважає, користується магією як чимось таким дуже звичайним. Напевно, цю книжку можна назвати магічним реалізмом, хоча це дуже типове явище взагалі для будь-якої дитячої історії. Але чому особливість цього видання? Це в тому, що на обкладинці в нас є така різдвяна ілюстрація, і, власне, здається, розділ 13 – це якраз різдвяний подарунок чи ось якась така тематика в цій книжці.
Вона прекрасна, мені дуже подобається ілюстрація Арсена Джанікяна, і я вже придбала ще одну книжку з серії про Мері Поппінс. Виявляється, вона не одна, їх там 5, здається, тож читатиму і далі. А ось ця мені дуже сподобалася, дивлюсь, що навіть робила собі закладки в свій час. Не пам'ятаю, що я там відмічала, але думаю, що коли захочу перечитати, і, звичайно, передивлюсь, що ж мене так уразило в той конкретний момент. Цю книжку вже показували минулого року в нашому різдвяному влогмасі. Вона називається «Велика книжка кролячих історій з новорічною обкладинкою». Тут історія про 4 хлопчиків-кролинят і їх сестру, про те, як вони потрапляють в різні пригоди, і, звичайно, є ціла історія, присвячена зими. І, відповідно, можна подивитися, де вони живуть, що вони роблять, як подорожують. Тож, якщо у вас буде можливість, то рекомендую пошукати цю вже дещо стару книжку Женєв'єви Рює та відчути насолоду від такого дуже і дуже милого читання. А ця книжка просто шедевр малярського мистецтва. Це казка Ганса Грістіана Андерсена «Кресало» з ілюстраціями Владислава Єрко. А ця книжка в мене англійською мовою, як тіндербокс. Я купила її, щоб відновити в собі знання цієї казки, але за сюжетом там є солдат, який в якийсь момент отримує псів, які виконують його бажання. Якось так. Я ще її не перечитувала, а востаннє читала, коли мені було, напевно, 8 років. Тому не дивуйтесь, якщо я дещо забула. Пам'ятаю, що та книжка була теж дуже гарною, але, звичайно, перед цією взагалі дуже важко встояти, бо ілюстрації, особливо ці зимові розвороти, вони просто неймовірні. Я не знаю, як пан Владислав Єрко все це придумує, але це дійсно щось фантастичне. Ще одне минулорічне придбання – це Кетрін Рендл та «Одне різдвяне бажання». Заходила я до крамниці придбати собі пазли, побачила цю книжку і все. Вона мене підкорила, я її забрала. З одного боку, тут мальовка така ніби зроблена олівцем, і коли я бачила ці ілюстрації в інтернет-книгарні, вони мене дещо не приваблювали. Але варто було тільки книжку відкрити, і я була повністю зачарована магією цих зображень. Одного разу на святвечір Тео, який залишився вдома з нянькою, побачив у вікні дивну зірку. Він вирішив загадати бажання. Тео бажав, аби в нього з'явилися друзі. І вже за мить на ялинці почали розгойдуватись і спускатись різдвяні прикраси, готуючись зчинити невеличкий розгардіяж. І ще одна прекрасна книжка з ілюстраціями Єрко – це «Снігова королева» того ж Андерсена. Казка, яка відома абсолютно всім, про те, як жили собі хлопчик Кай та дівчинка Герта, товаришували, вирощували троянди, але в якийсь момент Кайві в око потрапляє сколок дзеркала снігової королеви. І вона викрадає хлопчика і забирає до свого північного замку. Я люблю цю казку з дитинства і збираю книжки «Снігової королеви» з різними ілюстраціями. Поки що в мене їх лише 2, але я не збираюсь на цьому зупинятися. І знову ж таки, ці неймовірно прекрасні зимові розвороти я обожнюю. І також, як із «Кресалом», придбала собі цей варіант саме англійською мовою, ну, щоб було певне різноманіття у, власне, читанні цієї казки. Також одне з моїх останніх придбань – це «Фріда і дракон Артур Гай у Франції». Чому її поклала в цю добірку? Бо тут така колористика дещо пастельна, сіровато-блакитна, і вона в мене стійко асоціюється саме з зимовим періодом. І вона розповідає про те, що мама дівчинки Фріди поїхала до Франції, і вона якось за нею сумує і прикликає дракона, який, так розумію, чи в її мріях, чи по-справжньому вирушить з нею у Францію, і вони будуть літати над різними пам'ятками, і тут подаватиметься про це різноманітно. Нітна інформація. Мені дуже сподобалась мальовка Тіни Добрайтс. І, звичайно, я так думала, але зрештою купила цю книжку і ось буду її читати і, можливо, дізнаюся щось нове з історії Франції або її пам'яток. Я дуже довго опиралась наступним книжкам, бо це книжки і картинки для найменших. І здавалося б, що там такого, це ж лише 5-10 сторінок, навіщо воно мені треба. Але вони такі милі, безмірно милі, і тут є віконечка, які можна відкривати. Тому я придбала собі обидві ці книжки. Перша – це Катерина Міхаліцина з ілюстраціями Інни Рудої «Сліпенята», точніше «Слідепитенята». І вона така дуже мила. Напевно, просто це якась магія кольору. Ці червоні, зелені, блакитні, що я перед ними просто не можу встояти.
Віконечко я поки що не відкривала, а перший час я думала, що подарую цю книжку подрузі, але я відчуваю, що лишу її собі, а подрузі куплю інший примірник або іншу книжку. На щастя, ринок у нас різдвяних історій дуже і дуже великий. А це вже книжка «Це лист до Миколая» Юлії Смаль з ілюстраціями Марти Кошулінської. Багато років на цю книжку дивилася, а потім був якийсь розпродаж, і я вирішила, що вона така мила, візьму цю книжку. Що мене взагалі може від цього стримати? Та нічого. Я вже неодноразово згадувала про те, що дуже люблю історії про Мартіно Барбари Кантіні і, звичайно, маю по книжці на кожен сезон. Ось лише лишилось купити останню на ще один Хеллоуін. І, власне, це в нас зимова історія. Мартіна і примарний друг. Вона розповідає, як завжди, про цю дівчинку-зомбі, яка має дивакувату родину, пса-привида чи дядька-привида, пса-зомбі так само. І періодично в її житті з'являються живі люди або якісь привиди її родини. Я її читала минулого року, вона мені сподобалась. І, звичайно, я цього року її знову перечитаю. Бо це такі книжки, які забуваються буквально за 5 хвилин. Напевно, через те, що дуже короткі. А ось ця книжка зіною спогади те, що довше. Це «Одного різдва у місті» Ксенії Томашової. Я отримала її минулого року, і вона мене причарувала своєю такою дуже теплою, дуже милою атмосферою. Тут, на жаль, немає якихось таких ілюстрацій, це чисто текстова книжка, але вона дуже зимова. Вона така мила, розповідається про місто, яке живе такою трошки магією, яке все-таки чарівне, де дуже милі люди, прекрасні стосунки, хтось щось готує, пече, купує прикраси, спілкується. І це дуже тепла історія, якщо ви таке любите, то сердечно рекомендую. «Одного різдва у лісі» Надії Кігербич з ілюстраціями Юлії Пилипчатиної. Це історія про їжачка і, як ви розумієте, як можна встояти перед історією про їжачка. Зізнаюсь чесно, вперше я читала її, напевно, років 7 тому, а потім ось придбала собі вже свій примірник. І подивіться, як прекрасно їжачок дістає різні смаколики. Ну, це ж просто пісня. Такі теплі ілюстрації – просто обожнюю. Дуже раджу всім, хто любить подібні історії. Оксана Булата, день народження Ялинки. Зізнаюсь чесно, я цю книжку ще не прочитала, тому не дуже розумію, що там, але, скоріш за все, про Ялинку, яка живе у лісі, має лісових друзів і якимось чином святкуватимуть її день народження, що вказано на обкладинці, і, можливо, її будуть прикрашати. Але я поки що цього не знаю, дізнаюся вже зовсім скоро. Ну і знову знайшли ми Петсона та різдвяного гнома. Тут вже більше історій, але дещо інакший папір. Він такий не крейдований, а звичайний такий грубий. Ілюстрації менші, але книжка мила. Я з неї ще не всі історії прочитала, тому лишу їх на цей рік і буду продовжити знайомство з цією історією. До речі, виходила вона у видавництві «Богдан». Це вже добірка новорічних казочок або історій, хто творить Різдво. Мені дуже сподобалось це оформлення, минулого року я її собі придбала, але, зізнаюсь чесно, прочитати не встигла. Тому попереду в мене ще дуже багато історій від сучасних українських письменників. Ось, наприклад, у нас є Володимир Арєнєв, Галина Вдовиченка, Оксана Лушевська, Сергій Осока, Каталина Міхаліцина, Христина Венгренюк та ще декілька авторів, яких я не встигла назвати. Книжка дуже мило проілюстрована. Ілюстрації виконані, я бачу, в одному стилі, і зараз ми знайдемо, хто ж їх малював. А ілюстраторка була Інна Масляк. Ще не читала жодної з цих історій, але я думаю, що мені, скоріш за все, сподобається. Ну, а цю неймовірну книжку мені минулому році подарувала Саша з каналу «Саша Інріт», що тобі дуже і дуже дякую ще раз. Це ілюстрації Кріса Данна «У вечір святковий», і це просто неймовірна краса. Давайте просто її подивимось дуже прицільно, насолоджуючись кожним малюнком. Ці переливи кольорів, сніг, тварини, вогники, магія, яка є на сторінках – це просто особливий вид задоволення. Тому щиро рекомендую придивитися до цих книжок. Це була б неповноцінна добірка, якби ви не побачили ще одну книжку про пригоди Вишеньки. Я вже розповідала, що дуже люблю цю серію про пригоди руденької дівчинки, про її подругу, про її маму, про те, як вона подорожує ті чи інші місця. І, звичайно, я це все люблю роздивлятися.
У цій історії буду розповідатися про таємні пакунки, які залишені були у різних людей, і ось героїня допомагає їх збирати своїй подрузі. Мені ця історія дуже сподобалась, ілюстрації, як завжди, неймовірні, і наші любі авторки Журі Шамблен та Орліни Ре мене просто чарують своїми роботами. Тому я, звичайно, збиратиму і всі наступні книжки про пригоди Вишеньки. Гісті на Різдво Анетти Армгейн та Каталіни Фольк. Я цю книжку придбала собі декілька років тому. Пам'ятаю, що одразу прочитала, мені сподобався текст, сподобались ілюстрації. Хоча текст все ж таки менше, я більше по ілюстраціям, про що ви вже неодноразово чули. І вони прекрасні. Я бачила, що вже є нібито продовження цієї історії, бо принаймні я точно впізнавала цього ведмедя. І думаю, що поступово буду собі їх купувати. Але пам'ятаємо про те, що шафи, на жаль, не безкінечні, тому я не можу купити собі всі книжки, які бачу у крамницях. А звичайно, дуже хотілося. Оскар Вайлд та Кентервільський привид. Ця книжка має такі дуже сині кольори, і тому вона мене ідеально асоціюється з такою замковою архітектурою, з атмосферою ранньої зими, напевно, грудня. Американський посол містер Отіс купує в Англії замок, про який ходять легенди. Причому купує разом із меблями та привидом. Здавалося б, тепер дух кривавого злочинця зможе досхочу познущатися з нових господарів. Та дзузьки. Отісів голими руками не візьмеш. І зрештою нечесний привид визнає поразку, і його самого можна просто пожаліти. Обіцяю гумор, я маю це нарешті прочитати. Бо книжка вже в мене років 5, а я якось її купила, поклала і заспокоїлась. В одному з попередніх відео я вже показувала вам одну з книжок Лізи Айсато і, власне, згадувала про те, що дуже люблю її снігову сестричку. У мене це видання польською, така ж сама виходила кілька років тому в ВСЛ вже у перекладі на українську. І обидві історії прекрасні. Звичайно, вперше я звернула увагу на цю книжку саме за її неймовірне оформлення, за ці красиві настроєві ілюстрації, але скажу одразу, що і сама історія цікава. Вона про родину, про те, як варто переживати травми, про те, як діти шукають друзів, де тільки можуть, і про те, що навіть хтось потобічний, може стати чимось дуже і дуже дорогим і допомогти вирішити свої секрети, з'ясувати власні таємниці. Ця книжка, вона такою сумною ноткою, але вона настільки прекрасна, що я щиро сподіваюся, що ВСЛ зроблять додрук і ще більше читачів зможуть з нею познайомитись. Ну, а ілюстрації Лізи Айсато – це просто неймовірна перлинка, тому щиро радію, коли подібні книжки виходять у світ, і ми можемо торкнутися до цієї магії ілюстрації на сторінках видань. І дійшли ми до ще однієї «Снігової королеви». Цю книжку я купила якось після поїздки в гори, власне, їхала вже до Києва. І це був такий момент, коли в мене було мало готівки, і я така, боже, я хочу цю книжку, я її раніше не бачила, напевно, її ніде вже більше немає. І мені продавець зробив знижку, бо він не приймав плату карткою, у мене там вже мав бути потяг, і зрештою ми розійшлися. І знаєте, яке було моє здивування, коли я їхала вже в потязі, поглила цю книжку, і на якобу вона коштувала десь вдвічі дешевше. Таке буває. Але я зовсім не жалкую, бо книжка прекрасна, і мені здається, що зараз, може, її вже і немає в продажу, бо це 2013 рік, видавництво «Пелікан». Ілюстрації малював Олексій Черепанов. Як на мене, вони дуже і дуже чарівні. Ну і, звичайно, який новий рік або подібна добірка без Гаррі Поттерів. Ми з Сергієм почали на днях вже перечитувати перший том, поки що просунулись буквально декілька сторінок, але я думаю, що є шанс, що цього року нарешті вона прочитається. Але поки що в мене, мабуть, найбільш улюблена з книжок про Гаррі Поттера – це четверта «Гаррі Поттер і Калих вогню», бо я цю книжку перечитувала в текстовому ще виданні, в ілюстрованому поки ще ні. Мені її тільки минулого року Сергій подарував, тож я думаю, що буде це обов'язково робити. І збирати наступні книжки. Я, насправді, та людина, яка познайомилася з історією про Гаррі Поттера вже після 20 саме ось в тексті. А до того бачила кілька разів фільми, але ось прочитала повністю саме 7 книжок, коли мені вже було за 20. І настільки мене ця історія причарувала, що я все мріяла, що колись зможу її перечитувати. Ну, як ви вже почули, перечитала четвертий том, а згодом вже долучиться, я думаю, і наступні книжки.
Хоча, коли ми читали ось перший том на днях, то я зрозуміла, що настільки гарно пам'ятаю всі сцени і сюжети, що мені якось навіть не дуже цікаво. І я кажу Сергію, може трошки прогорнемо там далі вже до подій, коли дії відбуваються у школі магії. І ми полишимо цей привід драйв і родини Дурслів, бо я настільки добре її знаю, що вже не бридло про них читати. На сьогодні це були вже всі такі зимові ілюстровані книжки. Я не буду обіцяти, що це останні, які я матиму в цьому році, бо відчуваю, що зайду ще разок до книжкової крамниці, і одна або дві книжечки в мене все ж таки з'являться. Тому, можливо, ми побачимо це в якійсь зимових розпаковок, адже ми плануємо знімати влогмаси, можливо, не всі вони будуть саме як влоги, просто якісь цікаві відео, тож лишайтеся, дивіться і переходьте на канал До Марі, щоб подивитися, які книжки вона приготувала. Ну і загалом вважаю, що кожна людина, незалежно від віку, як то баби Галамаги пишуть від 2 до 102 років, має дозволити собі торкнутися цієї магії Різдва, цієї фантазії і насолодитися чимось таким дуже-дуже особливим. Тому бажаю вам чудового дня, веселих свят і прекрасних книжок.